колен. Ви потрапили, ви колен. Ви всі ходите на груді, з вами займаються керівники груди. Але сьогодні у нас велике свято. Перше, хто мені скаже, яке у нас свято? Перше квітня, світній день сміху, так. І саме сьогодні, 57 років тому, був створений наш еколого-натуралістичний центр. В нашій країні, і нашому звичайному місту, воно, мабуть, поспітало, щоб було зелене, і щоб ми з вами всі разом берегли нашу природу, правда? А ще в такій науці є, зараз, знаєте, розвивається генетика і так далі, через культурну тканину. Тобто в лабораторних умовах відповідне середовище є, інвітро. Кидається туди тканина і відповідно можна розмножувати ділення цього тканин і можна вирощувати, так сказати, ту чи іншу рослину. Але то ви будете вчитися в університетах, в лабораторіях, то ви будете, як кажуть, ті методи освоїти. А ми зараз з Віктором Володимировичем, так, да, трошки покажемо, як щепляться, будемо казати, плодові дерева. Так?